curtain has fallen and some residents are resisting. Був звичайним цивільним, ніколи не брав зброю до рук, ніколи нікого не вбивав. Resisting in the shadows. Я сижу, я одягався спеціально, надо було одягатися попроще, як типа ти бомб. Ну, в основному старались, був такий порядок. Менше знаєш, лучше спиш. Мій бронік во. We go behind enemy lines with Ukrainian special forces. Watch Reporters Plus on France 24 and France24.com.